У грудні 711 року полководця Вардана було короновано Василевсом Ромеїв. Новий Василевс обрав собі ім'я Філіппік та навіть намагався керувати ромейською державою. Чому ми говоримо, що він намагався керувати? А тому, що за 2 роки його правління він не зробив нічого доброго. Вардан Філіппік походив із заможного вірменського роду, а його батько навіть був сенатором. Філіппік отримав гарну освіту, і давні історики писали, що з ним було приємно спілкуватись на різні теми, але в управлінні державою він був ніяким. Філіппік не міг вирішити питань ні з арабами, ні з болгарами, ні зі слов'янами. Болгари після страти Юстиніана вирушили у Фракію, де на знак помсти за смерть Василевса Юстиніана Безносого почали грабувати ромейські території. Слов'яни, у свою чергу, теж розпоясались та грабували ромеїв, але без усіляких пояснень. Філіппіку у юні роки напророчили бути Василевсом Ромеїв. Пророком, який начарував Філіппіку владу, був засуджений монах Монофіліт. Коли монах зустрівся із Філіппіком, якого тоді називали Варданом, він сказав: «Я бачу, що ти будеш керувати імперією, а щоб твоє правління було довготривалим, ти маєш скасувати рішення 6-го Вселенського собору і визнати монофілітство». Починаючи із 705 року, після вигнання Юстиніана Безносого, управління імперією по черзі було в руках 2 Василевсів – Леонтія та Тиберія. Коли обирали Леонтія, Вардан звернувся до монаха-пророка та запитав: «Слухай, Божа ти людина, в чому річ? Ти обіцяв, що оберуть мене, а обрали Леонтія». Монах відповів: «Не поспішай, шановний, на все свій час». Філіппік вважав, що після Леонтія оберуть саме його, але, як нам вже відомо, обрали Тиберія. І тоді Філіппік знову прибув до монаха та сказав: «Щось знову не так, як ти напророчив. Для чого ти мене надурив?» Монах зітхнув та відповів: «Вардан, май спокій. Я сказав, що ти будеш Василевсом, значить, так воно і буде. Заспокійся та уповай на волю Божу». Вардан заспокоївся і дочекався до того, що Юстиніан Безносий повернув собі владу, вбивши Тиберія, а Вардана відправили у заслання в Крим. І ось саме в Криму його проголосили Василевсом, і полководець, очоливши флот, вирушив на Константинополь. А далі нам відомо: Безносому відтяли голову, Вардан коронувався на Василевса під ім'ям Філіппік. Філіппік скасував рішення 6-го Вселенського собору та проголосив монофілітство державною релігією. Усіх ув'язнених монофілітів звільнили з в'язниць, а картини, на яких зображали рішення 6-го Вселенського собору та священників, які брали у ньому участь, замалювали, а замість них намалювали видатних монофілітів. За словами давніх істориків, Юстиніан Безносий, незважаючи на свою жорстку натуру, досить вдало поповнював державну скарбницю. А от Філіппік те й робив, що розтринькував гроші з державної скарбниці на гульки-танцульки та на пиятики. А ще він дуже полюбляв жіночу компанію. Коли Філіппіку не догоджали повії чи просто гулящі жіночки, Василевс відправлявся у жіночі монастирі і там давав волю усім своїм збоченим фантазіям. Ймовірно, бідолашні монахині, боючись за своє життя, мусили виконувати примхи придуркуватого Василевса. 2 червня 713 року Філіппік гучно відсвяткував свій день народження. Наступного дня Василевс знову зібрав гостей та відбув у терми, щоб, скажімо так, зняти похмілля та приємно відпочити душею та тілом. І ось Філіппік так навідпочивався, що його п'яного привели в палац та вклали спатоньки. І тієї самої ночі охоронець на ім'я Руф виволік п'яного Філіппіка зі спальні, затягнув до однієї із зал Константинопольського іподрому і там виколов Василевсові очі. Нам достовірно невідомо, хто очолював заколот проти Філіппіка, але наступного дня, 4 червня 713 року, новим Василевсом ромейської держави було проголошено начальника секретарів на ім'я Антемій.
При коронації Антемій взяв собі ім'я Анастасій, а осліплений Філіппік помер у засланні у грудні 713 року. Отримавши владу, Анастасій розпорядився з'ясувати, за чиїм наказом Філіппіку викололи очі. Розслідування з'ясувало, що до змови проти Філіппіка були причетні начальник військ Феми Обсикій на ім'я Георгій Вурам та Константинопольський Патрикій на ім'я Феодор Міакій. Їх звинуватили у державній зраді та стратили. Потім Анастасій скасував рішення Філіппіка щодо монофілітів. Анастасій відновив усі рішення 6-го Вселенського собору, монофілітів як єретиків знову відправляли у в'язниці та у заслання в монастирі, а картини, на яких було зображено священників монофілітів, замалювали та малювали вже ортодоксальних священників, які брали участь у 6-му Вселенському соборі. От кому добре жилося, так це константинопольським художникам. Ці чуваки без роботи точно не сиділи. Анастасій розпочав чистку державного апарату влади. Він звільняв усіх роздовбаїв і призначав, за словами хроніста Феофана, найрозумніших людей для державного управління. Не забував Анастасій і про арабів. Василевс відправив розвідку у Дамаск, щоб рознюхати ситуацію, а коли розвідники повернулись, то доповіли. Халіф готується до великої військової кампанії і захопити він планує столицю ромеїв – Константинополь. Вислухавши розвідників, Анастасій віддав наказ перевірити та в разі необхідності підсилити мури міста. Також Василевс наказував мешканцям запастися провіантом на 3 роки та готуватись до облоги. Тим мешканцям, які не мали змоги себе забезпечити, було наказано вшиватись з міста та не обтяжувати скарбницю та інших громадян. Однак Анастасій не збирався сидіти та чекати, поки араби візьмуть столицю в облогу. Він наказує зібрати флот та військо і нанести арабам так званий превентивний удар. План Анастасія був наступним. Війська усіх малоазійських фем відправляються на острів Родос. Там війська пересідають на військові кораблі та прямують палити грецьким вогнем арабську флотилію. План Василевса підтримують і мешканці столиці, і полководці, але є завжди ті, кому щось не подобається. Пам'ятаєте такого собі Георгія Вурама, який командував військами Феми Обсикій? Так ось, вояки цієї Феми не забули про смерть свого командира та на острові Родос піднімають повстання, вбивають Іоанна, головного полководця походу, та відмовляються присягати Анастасію у вірності. Мало того, що вояки Феми Обсикі збунтувались, так вони ще й проголосили нового Василевса. Ним став чоловік на ім'я Феодосій, який аж ніяк не прагнув бути Василевсом. Він був збирачем податків на Родосі і навіть втік від військ в гори, але його відловили та проголосили Василевсом. Чому саме Феодосій? Історія про це замовчує. Можливо, Феодосій мав бути лише маріонеткою в руках військових Феми Обсикій. Я вже декілька разів сказав маловідоме слово «феми». Що ж це таке? Дозвольте в 2 словах пояснити. Території ромейської держави, починаючи з часів правління Іраклія, було поділено на феми, що приблизно відповідає сучасним областям. Кожною фемою керував стратиг, і кожна фема мала свою армію, яка й охороняла ту чи іншу область, тобто фему. А у разі потреби війська фем збирались та відправлялись на війну з ворогом. Отже, війська Феми Обсикій проголосили Феодосія Василевсом і рушили на Константинополь. Місто недовго пручалось і завдяки хабарю охорона міста відчинила браму. Обсикійці пограбували столицю, декотрих сенаторів повбивали, а от Анастасій, щоб врятувати своє життя, відрікається від престолу. Вже колишнього Василевса відправляють у заслання в монастир міста Фессалоніки. Попри те, що араби планували наступ на Константинополь, декотрі стратеги Фем не підтримали обрання Феодосія на трон. Феодосій наказує звільнити незадоволених стратегів, а на їхні місця призначає лояльних до нової влади людей.
Те, що новопризначені стратеги були лояльними, вважав, мабуть, лише Феодосій. Одним з новопризначених стратегів був вояка на ім'я Лев, і він очолив Фему Анатолік. Майже одразу після прибуття у Анатолік Лев відмовляється присягати Феодосію. Лев знайшов союзника у особі стратега Феми Арменіяк Артавазда. Лев запропонував об'єднати сили та вирушити на Константинополь. А в обмін на підтримку Лев пропонував Артавазду свою доньку за дружину, а у разі перемоги Артавазд отримував би титул Куропалата, тобто начальника охорони Василевса. Угоди уклали та рушили на столицю. Феодосій відправив свого сина на чолі війська зупинити Лева та Артавазда. Поблизу міста Нікомедія син Феодосія зазнав поразки у битві і його захопили у полон. Лев написав Феодосію листа, в якому пропонував зректися престолу і тихенько піти на пенсію. Лев гарантував наступне. Якщо Феодосій та його син зречуться престолу, їм буде гарантовано життя, і їх навіть не скалічать, як декотрих інших правителів. Феодосій, який, як нам вже добре відомо, прагнув лише жити у спокої, погоджується на пропозицію Лева та зрікається влади. Колишньому Василевсу дозволяють обрати монастир для заслання. Феодосій обирає один з монастирів міста Ефес, де він і закінчив своє життя аж в далекому 754 році. Кажуть, що Феодосій вважався монахом, який міг зцілити майже від будь-якої хвороби лише за допомогою молитви, а після його смерті християни довший час вважали його святим і у своїх молитвах благали святого Феодосія про заступництво перед Господом. 17 березня 717 року Лев урочисто в'їхав у Константинополь і цього ж дня його коронували у храмі Святої Софії, і з перших же днів свого правління Лев III Ісавр розпочинає підготовку до війни з арабами. Але про правління Лева Ісавра ми поговоримо у наступному епізоді. Добра усім, крім ворогів, почуємось!